Привіт усім, друзі! Зараз я хочу з вами розглянути стильний комплект для дівчинки від бренду Mary Kids. У такий комплект входить кофта та спідничка. Кофта виготовлена зі щільного трикотажу, прикрашена красивим принтом, дуже приємно на дотик. Знизу, зверху та на рукавчиках є манжети. Спідничка також трикотажна, прикрашена фатином з аплікацією. Зверху є пояс з еластичною гумкою. Гумка є досить легкою, тому вона нічого не перетискає. Якщо вам сподобався такий модний комплект, ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині elomami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, в таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, хорошого дня, до зустрічі!